Почати хотів би з прослушки в кабінеті Залужного, генерала Залужного, головнокомандувача Збройними силами України. Яке у вас бачення цієї ситуації? Чому так? Тому що версій вже реально мільйон, починаючи від очевидної, що це російська прослушка, і закінчуючи відверто неприємною мені версією, в яку я просто не хочу вірити, що це Банково, мовляв, Залужного слухає. Кажуть, мовляв, що це прослушка стара, і ще там часів Януковича, але, знаєте, від таких пояснень підозри погані оці, вони тільки ширяться. Тому, якщо можна, ваше бачення, ваші інсайди, ваші розуміння ситуації. Я думаю, що прослушка взагалі в історії української політики і війська – це стара історія від Лева Хмельниченка, і прослушок, підслушок там і Хорошковського, Янукович, до речі, слухав, як він казав, що хоче прем'єр-міністром стати, потім на літаку тікав, до багатьох міністрів і депутатів, тому насправді це нормально. Єдине, що мені здається, вона якось все більше перестає бути актуальною, враховуючи, що багато месенджерів, а в першу чергу російський телеграм диряві, просто тому це взагалі там все сумується, і прослушка, і переписка, і багато чого іншого. Ну от, я думаю, що зрозуміло, що людині такого рангу і людині, яка володіє такою інформацією і управляє військом, от зрозуміло, що там багато хто хотів би поставити прослушку, і вороги, і свої, і чужі, і хто тільки можна. Ну от єдине, що мені так здається зі сторони, я не знаю, це не інсайт, але мені здається, що вони періодично ці всі інструктажі проводять і провіряють свої приміщення, тому я думаю, що якщо там її підкинули, то зрозуміло, що там довго вони інформацію збирати точно не могли. Ну от і це точно визначили. Плюс, розуміючи ту ситуацію, в якій ми всі знаходимося, то цей кабінет, де він міг знаходитися, явно переміщається по різних локаціях, тому там теж сказати, що зранку до ночі топ-генерал сидить в одному місці, типу, точно не можна. Але, типу, неприємно в цілому, що, типу, нашим топ-посадовцям намагаються такі історії закинути. Ну, от я не готовий брати участь в цих гонках і дебатах, хто це поставив. Я не знаю. Типу, мені здається, це питання точно до Мар'яни Безуглої. Вона знає всі версії всього, що відбувається в світі. Ну, от і від Меркурія, типу, до того, типу, хто ставить прослушки, чи хто дає завдання ставити прослушки, я не знаю, чесно. От, і не хочу в цьому розбиратися. Я думаю, що слідство скаже, якщо СБУ туди зайшло, то вони постараються в максимально швидкий час це знайти. Але я б відзначив би інше, що добре, що виявили одразу, добре, що вона не активована. От, але точно ці докази дадуть змогу дійти до тих, хто це робив. Ну і найголовніше їх покарати. Мати в ворогах людину, яка знищила там 350 тисяч росіян, ну, теж не найкраща річ, тому побажаємо вдачі, чи навіть невдачі тій людині, яку знайдуть. От. Але якщо говорити серйозно, то я думаю, що це демонстрація насправді, що бояться, хто б там не був цими ворогами, да, Залужного, але вони його явно бояться, вони намагаються цими ницими підлими способами, ну, от, демонструвати, власне, ось такі, ну, я б не сказав, що це брудні методи, це дитячі методи. Ну, типу, зрозуміло, що це топовий рівень управління державою, що там ці протоколи дозволяють їм все відслідковувати, шукати. Ну, от, і теж, ну, нас же ж не діти в управлінні цим займаються. Типу. Тому мені виглядає достатньо наївно зі сторони тих його ворогів, які намагалися його зловити на такий простий дитячий трюк. Ну, от, але інша річ, що хтось же зміг дійти до того кабінету, так? Хтось же цю ціль ставив, оце дуже важливо, мені здається, знайти. І це виклик зараз для спецслужб, якраз таки знайти, відшукати, відкопати. От, і, ну, покарати винних, і виконавців, і замовників. Тому я думаю, що це якраз таки важлива базова історія. От, але, знаєте, мені здається, що точно ніякої інформації в них немає, а якщо там щось і зловили, то у нас все рівно до контрнаступу ще ціла зима попереду для того, щоб змінювати. От якраз газета «Вельт» виходила, що вони говорять, що на частині планів Залужного буде будуватися новий контрнаступ, тому що він і людей зберіг, і техніку зберіг, от, і цілі його правильні. Тому я думаю, що час змінити є, вони точно там переформатують те, що треба. Ну, от, і будуть рухатись вперед так, щоб про це точно ніхто не дізнався. А те, що завжди намагаються розкидати ці прослушки, ну, це завжди таке було від кабінетів Кучми до кабінетів багатьох інших чиновників. І в Україні, і за кордоном, до речі, свого часу в Ангелі Меркель знайшли прослуховуючий апарат. Правда, потім Обамі було трохи неприємно, бо це була його прослушка. Тільки так, в телефонну лінію прослуховували, там не апарат знайшли, телефонну лінію прослуховували. Тому, насправді, є такі історії, ну, от, але
це швидше демонстрація, що його бояться, от, і хочуть знати, про що він думає, про що він говорить. І це якраз таки більше йому компліменти, що йому намагаються цих жуків туди-всюди наставляти. Ну, значить, визнають, намагаються протидіяти. Пане Миколо, бачите, якщо це зовнішня історія, і так би мовити, російська прослушка – одна справа, да? От якщо це внутрішня історія, то, на жаль, а дуже активно її обговорюють, я саме в це русло хочу повернути розмову, от щодо тих от закидів, що, мовляв, мають тепер от на Банковій заздрість до Залужного, згадують опитування свіже від КМІСу, де максимальний рейтинг тепер саме у Залужного, щоправда, немає порівнянь, да, з минулорічним його рейтингом, тоді як Зеленському закидають, що от, мовляв, падіння має в 20%. Менше з тим, от те намагання стравити Зеленського із Залужним, з цією прослушкою, це використовують будь-який привід просто, щоб спробувати їх стравити? Ну, я думаю, що все-таки, бачите, політики завжди намагаються домінувати над військовими, і дуже часто це неправильні позиції, через те, що військові – це виключно функціональні люди. І в Україні військові, ну, рідко там балотувалися чи здобували великі рейтинги, вони часто в політику не йшли. І ось ця, ну, серія ось цих недовірливих історій, ну, насправді вона зайва, через те, що військовим треба дати простір для того, щоб реалізувати свою місію. Вони на той військові, що вони стають в пригоді виключно в один момент в житті – в війну. І в війну намагатися їм щось заважати, ну, це дуже примітивно. Це, ну, типу, коли їде автомобіль, чи навіть країна, це швидше, напевно, автобус, чим автомобіль, і водію закривати очі, чи там сковувати руки, бо, а вдруг ти, значить, водій, а потім ти захочеш бути капітаном нашої команди в автобусі, розумієте? Ну, типу, виглядає трошки так, я б навіть сказав, не те, що по-дурному, трошки навіть небезпечно. Ну, от, тому точно, я думаю, що якщо там, от бачите, гарно завели мене професійно. Цього русла внутрішнього хотів якраз вийти, тому що, ну, якщо це правда, то це дуже небезпечно. І це тоді проблеми не в Залужного, а в оточенні там швидше президента. Але я хочу вірити і хочу надіятися, що це не так. Ну, от, а друга річ, я думаю, що все ж таки спецслужби розберуться, і на той вони спецслужби, щоб цю інформацію знати, контролювати і доводити до логічного завершення. Ну, от, але я думаю, що про рейтинги, якщо ця прослушка є, якщо в них там є аудіо, то хай точно показують, то вони всі зрозуміють, що ніякої політики точно військові зараз не думають. Їхня єдина політика – це знищення росіян. І це видно на полі бою, це видно по тому, що вони роблять, видно по їхній мобілізації. Ну і знову ж таки, я політолог, я можу сказати, що якщо хтось хоче в політику, він дає там по 10, 20, 30, по 50 інтерв'ю в день, але не 3 за 2 роки. 3 інтерв'ю за 2 роки, то це не про політику, це типу, одне було дайте танки, друге дайте літаки, третє дайте розмінування. Тому це не про політику, це просто коли потреба війська критична, виходить головнокомандувач і просто звертається до світу. От. Але я думаю, що ці спроби... Ну, окей, давайте я вам розкажу про протистояння. От в мене було нещодавно інтерв'ю для польського одного ЗМІ, а потім ще для одного загальноєвропейського. Так, от вони кажуть, от у вас є конфлікт. Я кажу, ну ви жартуєте? Вас в Польщі президент з прем'єром і їхні партії більше посварені, ніж хто, не то, що там президент і головнокомандуюч, а ніж будь-яка інша людина з іншою людиною в Україні. Ну, типу, у вас накал конфлікту просто шалений, а в нас такого конфлікту немає. Ну, можуть бути там якісь різні бачення, хто як з них хоче, значить, Путіна. Одні хочуть, другі хочуть. Типу, ну окей, ну типу, да, це різні бачення, різні стратегії. Чи різні тактики, але стратегія одна – знищити Путіна. І це говорять і політики, і військові, і дипломати, і волонтери, і мирне населення. Всі так говорять. І ціль тут одна, це все рівно командна робота, да, є якісь там речі. Чи, наприклад, європейці нам говорять, у вас конфлікт, все, ми не можемо вам давати зброю. Друзі, подождіть, та ви не можете її давати, бо у вас теж конфлікт, у вас є два троянських поні завелося, тому що вони маленькі, це не коні, але вони троянські, їх Путін заслав. От сьогодні чех каже, типу, це троянські коні. Ну окей, типу, а чого ви з ними не боретесь? Так значить, у вас теж конфлікт, у вас теж проблема. Розумієте, коли нам закидають це дуже часто шукають причину, чому не допомагати.
чому не допомагати? Так само, як це була, коли Зеленський сказав, що він хоче їхати в Ізраїль, а глобальний південь сказав, а все, типу, ви не за Палестину, значить глобальний південь проти вас. Подождіть, друзі, але ви, коли ми ще війни не було, ви все рівно за нас не були. То навіщо ви придумуєте надуману причину? Так само тут, вони надумують причини. Ну окей, а що, наприклад, немає права там хтось, ну, наприклад, Кличко, там, ну я не зовсім підтримую цю заяву, що він зробив, вона не зовсім правильна, але мер не має права сказати щось іноземній пресі, що всі повинні мовчати, а потім ми сидимо, мовчимо 2 роки, да? Виходить цей Рон Десантіс, виходить Рамасвамі Вівек і каже, все, в них диктатура, дивіться, бо в них же преса вся одна, всі говорять one voice. Так подождіть, так що ви хочете, щоб ми всі one voice говорили? Тільки ми говоримо one voice, то диктатура. Тільки перестаємо говорити one voice, то значить в нас вже розкол. Ну, типу, теж не треба піддаватися, щоб нами маніпулювали. Та, є певні тертя, ну це вже видно, типу, всі це бачать, всі це знають. Але, ну, знову ж таки, чи це конфлікт? Конфлікт – це коли двоє б'ються. Двоє не б'ються, одні б'ються з армією, там дехто заважає, але це не конфлікт в тому класичному значенні, як ми знаємо. Да? Діалог – це конфлікт, це ж теж форма діалогу, да, такого негативного. То в діалозі двоє. То зараз ми більше бачимо якісь відлуння монологу оточення. От я б так це сказав. Яке просто намагається заважати, самозберегтися, там ще щось зробити. От, але я думаю, що військові, які тримають удар російських військових окупантів, то ці удари вони точно будуть тримати. Просто неприємно, що інколи вони не стих сторін, звідки б хотілось, прилітають. Але про товстошкірість наших військових, я думаю, точно ніхто не сумнівається і ніхто не переживає. Тобто вони знають, що їм робити, і просто рухаються прямо і досягають своїх цілей. Пане Миколе, бачите, ви кажете, що якщо хочеш йти в політику, ти по 20-30 інтерв'ю на день даєш, але бачите те, що генерал Залужний дуже рідко дає інтерв'ю, то буквально кожне його слово там під мікроскопом розглядають. От його зловили журналісти в кулуарах презентації, і от шириться тепер от ті повідомлення, буквально кожне речення розбирають по інтонаціях, що генерал і як генерал Залужний сказав. Зокрема, да, він сказав, що не треба нам посилювати мобілізацію, а треба повернутися до того, як воно було. І одразу дають інтерпретацію, що це так генерал Залужний розкритикував рішення Верховного Головнокомандувача Зеленського розігнати тих воєнковів, про яких підозри є, що вони збагатилися. І от сьогодні ДБР повідомляє, що Рівненський воєнком звільнений, да, на 52 мільйони мав нерухомості. Тобто все життя в армії, все життя на державній посаді, а 52 мільйони десь взялося, щоб на Буковелі там 8 будинків, здається, собі прикупити. Може, він в біткоін вкладався в 2001-му, коли про нього ще ніхто не знав. Або, до речі, це теж можливо. Якщо в нього на городі в Рівненщині знайшли нафтову скважину, і зараз ми не будемо імпортувати нафту, і в нас буде виключно українська чи газ, якщо він буде забезпечувати, чому ні? Не підказуйте, будь ласка, їм, як викручуватися. А, ну давайте, якщо вже про підказки, то це 100% була його відома рівненська бабуся, яка, значить, залишила йому це. Зрозуміло, що питання по воєнкомах дуже гостро стоїть, особливо по воєнкомах-корупціонерах, ну, от, які дійсно збагачувалися за рахунок мобілізації, підриваючи ім'я України в світі. Ну, от, це правда, і з цим треба боротися. Але теж і там теж є нормальні люди, порядні, які робили, працювали і дійсно для країни. Але, на жаль, їх не більшість і не всі такі. І, на жаль, якраз оці одеський воєнком, рівненський воєнком, на жаль, зараз це обличчя нашої мобілізації, на превеликий жаль. Хоча в нас є велика кількість військових, яким, а таких переважна кількість і більшість, яким не треба були воєнкоми, щоб прийти до війська. Ви пам'ятаєте ці шалені черги, як люди стояли до дільниць і просто вимагали зброю, а їм воєнкоми казали, йдіть, нема на всіх зброї, військо укомплектоване з запасом. То зараз якраз дійсно тут складно погодитися, треба повернутися до цієї хвилі, до розуміння того, щоб люди самі йшли. І про це теж може бути мова. Ну, наприклад, якщо людині сказати, що ти будеш працювати ось тут, наприклад, чинити танки, чи ти будеш складати дрони, чи ти будеш робити ще якусь історію, людина прийде. Але зараз ти можеш вибирати. І ти можеш іти і зараз це робити. Це може бути. От, якщо говорити в цілому, знову ж таки, не про політику там мобілізації і рекрутингу, бо теж інколи західна преса вкидає, там нас всередині ми часто любимо там свої інтерпретації. От, але дійсно десь щось треба міняти, щось в механізмі не так працює. От, щодо інтерв'ю, ну дійсно їх мало, тому, а це властиво, ми знаємо, що це таки в комунікації є цей ефект, як там «Новий папа», по-моєму, цей фільм називався «Сорентіно», от, коли, власне, лідер Ватикану не давав інтерв'ю, тому будь-який скрип з його кабінету сприймали вже
як супервелику заяву, гучну заяву. Ну, от, але знову ж таки, це теж політичне оточення, яке не давало там десь виходити в медіа, яке там критикувало зайвий раз. Ну, це просто підігріло ось такий образ, і зараз ну, він органічно рухається по суспільству, і таке буває. В Зеленського такий же етап теж був, коли він казав, що не чіпайте мене, а тут вже всі неслося, все говорили, самі придумували. Ну, от, але інколи важливо не придумувати зайве, чого нема. Ну, от, і, можливо, дійсно треба більше інтерв'ю і просто поговорити, розібратися. Ну, от, але в любому випадку те, що є інтерес, ну, знову ж таки, якщо говорити про ті ж соціології, я там не хочу говорити про рейтинги, але мені більш важливий був фактор довіри. То в нас довіра ж нормальна і до Верховного Головнокомандуючого, і до Головнокомандуючого, і до керівника спецслужби розвідки Буданова. Потім, якщо дивитися по інституціях, волонтери високо, ЗСУ високо, все правильно. Ну, по депутатах неправильно, що корупціонери, там по ще якихось органах неправильно, тому що крадуть. А по цих людях, які лідери країни на даний військовий час, так має бути. Ну, по-іншому немає. Ну, хто буде лідером, якщо не ті, хто воюють, не ті, хто ведуть вперед. Розумієте? Тому, мені здається, так, є заздрощі, є якісь інші сентименти, але їх треба десь відкинути, заховати далі і просто працювати на те, щоб країна перемогла. Повірте, коли ми переможемо, це будуть найкрутіші вибори в нашому житті. Буде летіти зі всіх сторін, типу, буде просто демократичне свято, покличемо міжнародних спостерігачів. У нас колись, до речі, був цей від 11 до 13 тисяч рекорд. То ми взагалі 300 тисяч спостерігачів, потім запросимо їх на велику вечірку в честь Дня Перемоги. Але це треба після перемоги ці вибори робити, бо зараз ми не повинні вкидатися в цю річ. От, а те, що вони собі якісь... Повторюсь, ці тертя можуть бути. Так, це великий емоційний накал. Це говорить про те, що люди дійсно переживають за країну і кожен хоче докласти максимум того, що він здатен, максимум того, що він може зробити. Ну і я думаю, що це насправді історія. Ми з вами колись, до речі, говорили ще минулого року на початку, коли там тільки почали закидати це. Але січовий отаман завжди був предметом заздрощів гетьмана. В гетьмана завжди була скарбниця, дипломатія, велика булава. Отаман завжди був з військом. Тому завжди це протистояння було. Але воно не критичне. Не через це розвалилась держава. Так? Тобто це тертя інше, коли зовнішній агресор починає бути сильнішим і підігрівати ці тертя. Ось тоді починалися проблеми. То нам зараз дуже важливо не впустити російський фактор, зовнішній фактор сюди, щоб вони не почали маніпулювати нашими якимись там маленькими конфліктами, політичними історіями чи будь-чим іншим. Тому нам дуже важливо, можливо, навіть дійсно прийшов час трошки перезапустити якісь відносини, можливо, перезапустити якісь домовленості. Бо дійсно порушується, що начебто мітинги не можна, а вже комусь можна, там ще якісь речі. Ну от так само теж питання по мерах. Якщо крадуть, хай цим займається ДБР, НАЗК, прокуратура, хай займаються відповідні органи, але не політичним тиском ми зараз повинні комунікувати з мерами, бо це потім може перейти в політичну хвилю, яку ми не зупинимо. Крадуть, то хай ними займається відповідний орган і саджають. Вибачте, але за минулий рік ми всі згодні, що крали мери, всі тут згодні, але не один мер не сів. Так само по цих ОТГ даже маленькі. Ну, коли зараз будуть ці керівники ОТГ займатися в тому числі мобілізацією, а я знаю по деяких, в них там вже десятками земельні ділянки з'явилися, ну, це теж недобре. Тоді довіри не буде до таких людей. Хочемо, щоб була довіра, давайте їх почистимо. Ну, от тому мені здається, що є певний об'єм внутрішньополітичної роботи, яку треба зробити, щоб повернути довіру до багатьох органів, тому що все-таки, якщо ці рейтинги довіри дивиться, то багатьом треба попрацювати над довірою. Ну, от і тоді все буде нормально. Дивіться, нам дуже важливо, щоб всередині внутрішнього протистояння ми не забували, що є ще Росія. Те, що ми можемо бути найкрутішими демократами в світі, повірте, інколи Греція відпочиває від того, яка демократія тут гуляє. Але ця демократія не повинна перетворитись в махновщину, бо ми так не будемо бити чуба і лоба один одному, що забудемо, що головний ворог – це там, це Росія. Ось це дуже важливо. Інколи цю енергію треба направляти на окупантів, інколи цю енергію треба направляти на те, щоб знищувати ворога. Ось це дуже важливо. І я вважаю, що це головна наша ціль. Інколи ми про неї забуваємо. Тому в нас було так вже на початку 20-го століття повторення, щоб не було такого повторення, але я думаю, що в Путіна там цей девіз «Розділяй власть», просто на стіні висить, і він його постійно використовує. Але якщо можна, я хотів би вас попитати по цьому рейтингу довіри від КМІСу, да, по соцопитуванню, якщо можна,
по динаміці. Допоможіть мені зрозуміти, що воно означає. Якщо можна, я хотів би попросити зараз показати цей слайд. І от ми бачимо, що в головнокомандувача ЗСУ рейтинг довіри 88, але динаміки немає. В попередніх років щодо нього опитування не було. Збройні сили України тримають 96% в минулому році і в цьому році. А от щодо президента, маємо 84 рейтинг довіри в грудні 22-го і 62% в грудні 23-го. От з цією динамікою, допоможіть мені зрозуміти, високий рівень тепер довіри до Зеленського, але менший, аніж минулого року воно було. Чому таке падіння? Чому? Що стало причиною? Ну, не знаю, бо я працював би в Зеленського, ну, то я б сказав би, дивіться, у вас грудень 27%, 21-го року, а 23-го 62%. Так. Це більше, ніж в два рази. Друзі, давайте радіти тому, що є. На жаль, не треба бігати за рейтингами, чи точніше, на щастя. Ну, от в ЗСУ рейтинг тримається стабільно, от 96. Я, правда, не уявляю, хто ці 3%, хто ці покидьки, типу, їх треба знайти. Але, типу, ну, от оце рейтинг. І там, дивіться, ЗСУ як інституція ж ніякої комунікації не веде. Ні телеграм-каналів в них своїх, там, які там розповідають, яке ЗСУ хороше, нічого немає. Вони просто роблять свою роботу. Просто лупають скалу, причому так сильно, що камні летять на всі сторони. Все, ось це приклад для наслідування. Я думаю, що в президента нема проблеми з довірою. Вона в два з хвостом рази більше, ніж була до війни. Це не проблема. Не треба думати про рейтинги. Тим більше президент казав, що він не йде на другий термін. Потім повторив, що якщо війна, чи коли вона, війна закінчиться, після війни він не піде. Війну може піти, якщо будуть вимагати. Ну от з Лінсі Гремом, який найбільше вимагав, це відомий сенатор-республіканець, він мовчав. Він нічого не згадував про вибори. Він сказав, що нам треба внутрішні питання вирішити з кордоном, але за вибори він мовчав. Розумієте? Тому я не бачу проблеми зараз в... Знову ж таки, 62% довіри – це не низький рейтинг. Це гарний рейтинг. Єдине, що соціологам не треба зараз показувати ці рейтинги, бо вони збурюють політиків. Ну, розумієте, політик – це, ну, не просто так в Штатах кажуть «political animal». В гарному значенні, і в поганому, і в гарному, але переважно в гарному. Коли політик бачить рейтинги, він завжди хоче їх покращувати, особливо, коли вони просідають. Але ми в ситуації, коли ми не про рейтинги повинні говорити, ми повинні говорити про статистику кількості знищених російських окупантів, про об'єм грошей, які отримали на баланс бюджету, про об'єм допомоги в зброї, в одиницях, які ми отримали на баланс війська. Ось це, чи там кількість військових, які пройшли навчання за кордоном і в Україні. Ось про що ми повинні говорити, думати, знати і робити. Тому що ось це є база для перемоги. А якщо ми побіжимо в рейтинги, ми можемо бути найпопулярнішими в світі, найпопулярнішими в Україні, але держави такої вже не буде на карті. Буде просто колонізована частина, і це страшно, повірте, це страшно. І тоді ті всі рейтинги будуть до одного місця. Зараз треба займатися країною, вивести її з цієї трясовини. Ми в трясовині, ми тонемо, ми можемо просто програти і все. Завершиться тоді вся історія. І в нас таке було в історії, потім знову сотні років окупації. Сьогодні шанс, повірте, в Мазепи такої світової підтримки не було. В Скоропадського, якого звинувачення була зовнішня підтримка, такої не було. Щоб і Британія, і Швеція, і Глобальний Південь, і весь Захід, і Німеччина, Італія, і Франція, країни, які ворогами сотнями років один до одного були, всі разом підтримують нас. Ну такого не було. Так, да, зійшовся час, коли і логістика швидша, більша, бо ну, Мазепа ж не міг штатів привозити зброю, да, через те, що, по-перше, туди на коньові їхати було і плестися. По-друге, і штати не були тими штатами. Британія, весь Європейський Союз. Друзі, не було такої єдності. Історичний шанс. Історичний, вперше за 400 років, суперісторичний шанс поламати... московському окупанту. Ну не було в нас таких можливостей. Повірте, це дійсно історична мить. Ну от і зараз якісь там егоцентричні чи відчуття оточення когось не повинні заважати в цілому державності пройти цей шлях. Повірте, ми зараз, знову ж таки, ми ж не боремося з точки зору, як колонія, яка за незалежність бореться. Ми вже незалежні, але цю незалежність треба відстояти раз і назавжди.
повірте, не буде потім кожен рік, що треба доводити. От Путін вчора погрожував цій Фінляндії, да? На супершоу, яке називається «Москва», «Москва, Кремль, Путін», ну, типу, просто YouTube-блог. Ну, от, ніякого егоїзму, але, типу, і він те, що забув сказати на своєму включенні, потім ще добивав на цій передачі. Він сказав, будуть проблеми. Але він не сказав, що нападу. Створю округ, там ще ж. Він в кінці завершив тим, що НАТО я не буду нападати. Територіальних претензій нема. Ось це відповідь. Значить, боїться. Значить, розуміє, що не потягне. Значить, нам треба виграти цю війну, вступити в НАТО і закрити тоді російське питання для себе назавжди. Велику стіну з крокодилами і все, типу. І ми тоді закриваємо. Тоді нічого, ніякої торгівлі, ніякої російської мови, ніяких російських ведучих, ніяких російських, значить, там, культурних обмінів, бо російська культура така велика. Та як же ж ми без Пушкіна жити будемо? Нічого цього. От просто повністю це все закрити, викинути і забути. Ось це задача. Але зараз треба вистояти, щоб було кому це робити, щоб було кому це приймати. Розумієте? Тому що навіть зброю треба на когось сприймати, щоб тут були люди, щоб вони нею воювали і щоб вони досягли неї результату. Ну от, ось це важливо. Пане Миколе, і по мобілізації тоді вас попитаю. Ви Мар'яну Безуглу вже згадували. Вона нам тепер от джерело інформації щодо тих от планів Верховної Ради щодо посилення мобілізації. От щодо цього, чи маєте ви якусь інформацію, чи є консенсус серед депутатів, коли вони можуть те проголосувати, і що в тому законі, що в посиленні мобілізації буде? Зокрема, Мар'яна Безугла згадує мобілізацію жінок, зниження призовного віку, утиски в правах ухилянтів. От що щодо цього ви знаєте? Дивіться, скажу вам так, що Мар'яна Безугла явно не Голда Меєр, щоб говорити про мобілізацію жінок. Якщо ми говоримо про такі речі, то були випадки в історії, якраз таки люди з київським походженням так мали такі досвіди в світі. В даному випадку це Голда Меєр, яка взяла на себе цю відповідальну роль лідера. Але якщо ми говоримо про панянку, яку ви згадали, ну, вона не дотягує, щоб навіть озвучувати ці речі. Я думаю, що є велика проблема Верховної Ради як інституції, чому їх там вважають корупціонерами і нічого не робними депутатами, по одній простій причині. Тому що Верховну Раду сьогодні представляє Тищенко, Безугла і ще якась там низка депутатів, там оцей, що на Rolls-Royce їздить за 700 тисяч доларів, 100 пікапів мінімум. Пане Миколо, вибачте, що я вас переб'ю, але маю те зробити. Дивіться, це ваші оціночні судження щодо Мар'яни Безуглої особисті, але вона є народною депутаткою від провладного її «Слуги народу». Відповідно, ті заяви, які від неї ми, ту інформацію, яку ми отримаємо, да, ми все-таки довіру до цієї інформації певну маємо. І я саме от інформацію, якщо можна, хотів би вас розпитати по ній, а не по вашому все-таки до неї став. Ні, це не моє ставлення. Я вам просто говорю, що є проблема Верховної Ради, що по таких людях сприймають всю Верховну Раду. І потім ми думаємо, що це офіційна інформація. Бо якщо, наприклад, зараз зробити запит на доступ до публічної інформації до Стефанчука і апарату Верховної Ради, то я вам даю гарантію 700 тисяч мільйонів відсотків, що ця інформація від Безуглої нічого не підтвердиться. Розумієте? Так нею тестують, в суспільство вкидують. Ну, окей, давайте поговоримо. Мар'яна Безугла пропонувала депутатів. От як в фільмі «Чорне зеркало». Так ми це теж повинні обговорити. Розумієте? Є міські сумасшедші, які роблять не зі своєї волі, їм спускають ці меседжбокси їхні кукловоди. І вони намагаються це все розкидати, розсипати і дивитися, йде, не йде. Потім хтось розумніший, те, що йде, озвучує від себе. Потім, якщо не йде, то кажуть, ну, це вона така, ви ж самі розумієте. Але в цілому це знижує рейтинг довіри суспільства до Верховної Ради як органу і до влади в цілому. Вона представляє всю владу. Якщо думають, що це розмежовано, ні. Сьогодні найбільш цитований депутат, на жаль, в війну, Мар'яна Безугла, людина з медичною освітою, от, і яка веде нас в світле, значить, безпекове оборонне майбутнє, тому що вона в комітеті там на дуже високій посаді. Так? Але це дурість, це психотерапія нашого суспільства і нас, якщо ми сприймаємо ось це. Розумієте? І те, що вона робить ці заяви, ну це з нас просто сміються ті, хто їй дають це озвучувати. Розумієте? Ну, мені здається, що я взагалі перевірив би її здатність бути депутатом. Вибачте, але там пише, що по стану здоров'я людина може і не займати посаду. І це питання.
це питання. Ну, типу, знаєте, ми, ну, я, наприклад, не хочу бути там людиною-ненависником Мар'яни, але я хочу розуміти, що в Верховній Раді є інші люди, які мені могли б дати іншу інформацію. А коли ми всі граємо в психів чудакуватих, і кажемо, що це нормально, це ненормально. Це пане Миколе, якщо ми за робочу версію візьмемо, так, що через цю депутатку вкидують інформацію задля того, щоб перевірити реакцію українського суспільства. Давайте це за робочу версію візьмемо. Давай. І ота інформація, яка від неї надходить про мобілізацію жінок. На вашу думку, сприйме це українське суспільство і по тому, чи проголосують за подібне? Так? Давайте от конкретно це питання добре візьмемо. Чи проголосують за те по тому депутати в сесійній залі? На вашу думку. Дивіться, хай тоді депутати спочатку скажуть, що робити з мільйоном резерву чоловіків чи чиновників, силовиків, які в резерві. То що, ми будемо жінок посилати, типу, а мільйон чоловіків в резерві силовиків і чиновників здорових, нормальних, будуть тут? Ну, слухайте, в нас резерви в суспільстві, навіть не серед зарезервованих чиновників, в тому числі, є. Нам просто треба подумати, як цим всім розпоряджатися. І може бути кілька категорій, що може бути і волонтерство, може бути і трудова робота, а може бути і військова справа. Тобто дотичність і допомога державі може бути в трьох варіантах. Якщо ви дасте три можливі категорії, побачите, наскільки збільшиться кількість тих, хто хоче допомагати. От, і це теж треба прокомунікувати. А те, що в Мар'яни в голові, це не значить, що воно повинно бути в Верховній Раді. Я не бачу цієї можливості на даному етапі і не підтримую її від слова взагалі. Давайте розберемося зараз із воєнкомами, давайте розберемося із заброньованими, давайте розберемося ще з мільйонами чоловіків. В тому числі, ну, хорошо, давайте, ну, щоб теж бути справедливим, не знижуватись до Мар'яни. А ми можемо зробити запит на європейські країни, на десятки тисяч чоловіків, які втікли за гроші. Зокрема, і Мар'яна Безугла про це писала в своєму Фейсбуці, про те, щоб примусити цих чоловіків повернутися, погрожуючи їм, що громадянство заберуть. Ні, ну от бачите, ви мене хочете прикріпити до Мар'яни, а я все-таки я тікаю від цього, а ви мене повертаєте. Зрозуміло, що це моя найліпша подруга, і я, ну, не можу без неї жодної історії сказати. Дивіться, ні, громадянство забирати, якби Мар'яна ще читала законодавство, то загалом ООН і всі світові міжнародні організації проти того, щоб позбавляти громадянства. Люди без громадянства – це велика проблема для світу. І ми потім їх загонимо в російські лапи і дадуть їм російські паспорта, і ти будеш мати ще 50 тисяч українців з російськими паспортами. Кому воно треба? Якщо головою думати, то такі пропозиції ніхто не буде. Я про інше. Вони тікали, гроші мають, але типу, ми їх всіх знаємо. Чи можуть ці десятки тисяч повернутися? Можуть. Вас, ну, по великому рахунку, це до 10 країн. Це Польща, це Німеччина, це Іспанія, це чуть-чуть Італії, чуть-чуть Франції, типу. Далі це у вас буде Чехія і ще кілька країн. Все, ви можете зробити, сказати, верніть нам наших, зупиняйте їм там перебування, ми просимо їх додому. Може таке бути? Теж може. Дивіться, якщо ж розсідати, креативити в стилі Мар'яни, то можна придумати будь-що інше, але ми повинні вийти на ефективні, нормальні числа, розуміння того, що треба. А от друге, як це знайти і що робити? Дивіться, найголовніше, сьогодні зараз деякі підприємства на заході України зараз думають, як завозити філіппінців і бангладешців, щоб працювали. Розумієте, це ж теж питання. Замість українців, бо їх мобілізували, будуть працювати бангладешці. Так може давайте думати бангладешців наймати, рекрутувати тоді вже так, а українці будуть працювати, теж історія. Розумієте, тут треба чесний діалог, щоб ми теж всі разом сіли, поговорили і зрозуміли, куди ми йдемо, що ми робимо. Але це точно не великий просторий мозок Мар'яни Безуглої повинен робити. В країні є більш ніж пен, є більш розумні люди, які допоможуть, як правильно це організувати, як правильно це зробити. Це моя позиція, знову ж таки, не хочу зайвий раз згадувати цю панянку, але мені здається, що є більш розумні ідеї, ніж ті, які продукує вона. Пане Миколо, щоб цим не завершувати, ще хвилинку буквально маємо. На завтра запланована прес-конференція, так, Володимира Зеленського. Збирає журналістів. Є ймовірність, що і я там буду. Допоможіть, якби ви завтра були на моєму місці і мали можливість там 30 секунд, да, поставити президенту запитання. Яке б запитання ви президенту поставили? Ого, не знаю. Не є ж політолог, ми ж відповідаємо на запитання, а не задаємо. Слухайте, класна історія. Навіть ніколи не думав про таку роль. От, але я думаю, щоб він сказав, як він бачить 24-й рік. Тому що в нас дуже багато здогадок, дуже багато західної преси. Я б хотів би почути це від президента. Як не як, президент – це лідер країни, президент – це людина, яка нас веде, яка знає найбільше за нас всіх, всі переговори.
переговори з Заходом, як вони відбуваються, і скільки зброї він бачить, що буде, скільки грошей буде. Тобто він розуміє всю картинку. Зрозуміло, що ми всі фрагментарно бачимо. От я хотів почути від нього по-людськи. От що, як він бачить 24-го, готуватися країні, до чого готуватися людям, як це буде відбуватися. От, не розкриваючи секретних деталів, да, з якої сторони Залужний поведе контрнаступ і як ми там досягнемо стратегічних цілей. От, зрозуміло, ця інформація не треба, це секретна інформація, ми з повагою до цього ставимося. Але в цілому, що чекати людям? Да? Яка наша головна емоція повинна бути наступного року? Як нам готувати свої сім'ї, як нам готувати свої бюджети, як нам готувати свій час? Ми всі мобілізовані, чи ми частково мобілізовані, чи ми зараз всі там на трудовому волонтерському фронті і завтра через день ми всі воюємо? Тобто оце треба розуміти. Розумієте? Мені здається, щоб він трошки пояснив більше, тому що є неповна комунікація, і от мені здається, це дуже важливо показати.